Аварія на пересипу. У середу ввечері на розі вулиці Отамана Головатого і провулку Кравцова сталося ДТП за участю двох легковиків і мікроавтобуса. Постраждали три людини, їх доставили до лікарень. Зокрема, серйозних травм зазнав водій буса. Момент зіткнення зафіксували камери спостереження. На кадрах видно, як перекидається і летить на боку мікроавтобус. За словами очевидців, ДТП сталося у результаті перегонів. Водій одного з легковиків буцімто підрізав іншу машину, відкинувши її на мікроавтобус. Пошкоджено ще два авто на узбіччі. Причини аварії наразі встановлює поліція.